Новорічні свята у Дніпрі переважно пройшли із живими ялинками. Цьогоріч дніпряни купували більше живих хвойних, ніж останні 3 роки. Водночас зменшилася кількість браконьєрів. Заступник начальника Дніпропетровського лісового та мисливського господарства розповідає, у передноворічний час посилено охороняли хвойні дерева, було патрулювання та жодного випадку браконьєрства не зафіксували. У підприємстві кажуть, скоріше за все, зловмисників злякали штрафи. Один штраф складає від 500 до 1500 гривень. Крім того, шкода за одну ялинку, саму меншу в діаметрі, від 500 гривень за одну штуку. Якщо 2 штуки, то вже 1000 гривень. Тобто одна ялинка може коштувати для браконьєра більше 1000 гривень. При новорічний період 2020-2021 року було продано близько 18 тисяч ялинок. Купували штучно. Жалко дерева, білочок жалко, дома їхні. То вирішили вже на 10 років вперед. А чому саме живу купуєте? Чому не штучно? Ну, тому що вона пахне, новогоднє настроєння в домі настояще, а не іскусственне. Ні, ми не покупали. У нас є штучна ялинка. У мене вже внуки, діти, поэтому покупали. А ви її вже викинули? Ні, ще ні. Ми до 19-го держимо.